У Мукачівському міськрайонному суді сьогодні мало відбутися чергове судове засідання у справі жорстокого вбивства 27-річного мукачівця Михайла Глеби. У суді з'явилася сторона потерпілої, сторона обвинуваченого – свідки. Проте вже вдруге розгляд справи у правовому полі перекладають. Причиною цього стала неявка сторони обвинувачення прокурора. З огляду на це, сторона потерпілої висловила прохання не починати розгляд справи. Тому наступне судове засідання призначили на 15 червня. Нагадаю, що підозрюваний у вбивстві може загрожувати довічне ув'язнення.